Парламентський ефір триває просто зараз. У нашій студії розмова із гостем, який анонсували це народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка, Олександр Дегтярчук. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, четверг є традиційно найбільш продуктивним днем в парламенті. Сьогодні два таких особливих блоки: це аграрні питання та питання місцевого самоврядування. Ви входите у профільний парламентський комітет і навіть є співавтором декількох законопроєктів. Чого очікуєте від цього дня? Ну, звичайно, що хотілося б, щоб законопроекти, які вже кілька разів виносилися в сесійну залу по місцевому самоврядуванню, по децентралізацію, три законопроекти надзвичайно важливі, все-таки були проголосовані. І сьогоднішній четвер був дійсно продуктивним. Ці законопроекти посилюють децентралізацію, реформу, яку я називаю революцією знизу, можливість громадам, можливість громадам людям на місцях. Перетворити місцеве самоврядування в реальне і отримати повноваження, стати господарями на своїй території. Три законопроекти пропонуються сьогодні. Це законопроект про дозвіл утворювати об'єднані громади населеним пунктом із різних районів. Ми знаємо, що адміністративний устрій в Україні ще зберігся від радянських часів і поділ. По тих чи інших адміністративних районах він відбувався доволі серйозними помилками без врахування інтересів місцевих громад. І таких прикладів ми маємо більше ніж достатньо. Коли громади отримали децентралізацію, отримали можливість щось власне змінювати, громади взялися скористатися цією можливості. Наприклад, утворюючи об'єднану громаду, вони хочуть врахувати і. Ментальність і близькість доріг і близькість спільних інтересів і утворюють об'єднані громади навіть поза межами існуючих районів. Ну на жаль, є значне нерозуміння залу в цьому законопроекті. Я думаю, що сьогодні будуть дискусії. А чому які контраргументи наводять? Яким же чином буде діяти бюджетний процес, а вже ми бюджет вже прийняли. Що ми тепер в однієї громади будемо забирати кошти, щоб передати іншій? Я заспокоюю, що ні. Об'єднана громада, яка буде створена, навіть скажімо так, після прийняття цього закону до початку нового бюджетного року, вона буде здійснювати свої повноваження в межах існуючого бюджетного процесу, тобто без передачі, без забирання в когось коштів. Але ця громада отримає право. Готувати стратегію розвитку громади на наступний рік, готувати пропозиції до Державного фонду регіонального розвитку, писати грантові проекти, обговорювати і вивчати, реорганізовувати ситуацію в освіті, медицині та культурній сфері на своїй території. Тобто, це як приклад. Інший законопроект це законопроект, який серед нас, тих, хто працює по децентралізації, отримав свого часу олійну пляму, назву, умовну таку назву. Він дозволяє утворювати. Об'єднані до великих існуючих об'єднаних громад приєднуватись малим, незначним населеним пунктам без перевиборів у великій об'єднаній громаді. Зрозуміло, що якщо об'єднана громада утворилася, то і депутати об'єднаної громади, і голова об'єднаної громади, вони не хочуть перевиборів, адже вони працюють якихось лише там, кілька місяців або, в кращому випадку, рік об'єднаній громаді. І а за чинним законодавством, якщо хоча б якийсь населений пункт, ще приєднується до об'єднаної громади, то мають бути перевибори абсолютно на всій території громади. Цей законопроект передбачає лише до вибори по мажоритарній системі в селі, яке, яке доєднується долуч... до об'єднаної громади, долучається. Таким чином, це сприятиме ще подальшому розвитку децентралізації, збільшенню кількості об'єднаних громад на засадах, наголошую добровільності, саме добровільності. Ну і законопроект, який я доповідатиму, це законопроект про статус сільських старост. Цей законопроект має нарешті врегулювати роботу понад 300 сільських старост, які вже вибрані в Україні і працюють по сьогоднішній день практично без законодавчого обґрунтування своєї діяльності. Були певні зауваження висловлені в сесійному залі знову ж таки представниками батьківщини, представниками радикальної партії. Робоча група, яка працювала над підготовкою законопроекту до другого читання, врахувала ці пропозиції. Зокрема, сільські староста є членом виконавчого комітету, чітко виписали. Можливість відкликання сільського староста займаної посади, виписана процедура. Якщо населення буде незадоволене, виписана процедура порядку початку вступу повноваження, прийняття присяги. Тобто абсолютно закон регулює всі питання життєдіяльності сільського старости. Вводиться нове поняття Старостинський округ. Наголошую, що це не нове якесь адміністративне утворення, чи адміністративна одиниця. Старостинська округ, старостинський округ це межі повноважень сільського старости. Ми зберігаємо конституційне право, право місцевого самоврядування кожної сільської громади, кожного села об'єднаної громади мати право на сільського старосту, але кількість сільських старост і мер Округів, будуть визначати депутати об'єднаної громади, виходячи з своїх фінансових можливостей і інших своїх бачень розвитку власної території. Тому такому чином цей законопроект є доволі перспективним, доволі цікавим. І дуже хотілося б, що в сесійному залі сьогодні він знайшов підтримку і був, зрештою, проголосований. А чому так складно це відбувалося раніше? Що, що заважало, на вашу думку? Це якась політична, політичні непорозуміння, чи все ж таки дійсно суперечиться? Мені закони? теж доволі дивно дивитися на те, як спочатку ряд політичних сил підтримували децентралізацію. Знаєте, схоже на те, що. От вони не вірили в те, що децентралізація Він будеться так? чергова спроба децентралізації, яка розпочалася в Україні, вона буде мати позитивні наслідки. Тому багато політиків знаєте, там говорили, там хай діти потішаться, а далі ми побачимо, що з цього вийде десь таким чином. А тут на велике їхнє здивування, децентралізація і ці процеси дали результати, і результати позитивні. Громада. Громади, які утворені об'єднані громади, вони демонструють динаміку росту набагато кращу, набагато ліпшу, ніж звичайні сільські ради. В них є більше народовладдя. Тому таким чином, на сьогодні ми десь підійшли до такого рубежа. Чи ми припиняємо ці децентралізаційні процеси, що вже майже неможливо, бо майже третина країни реформована. А якщо ні, то нам потрібно сказати наступний крок і прийняти відповідальні рішення власне, для всієї країни. І, можливо, я висловлю свою особисту в даному випадку думку. Держава давала два роки на добровільне об'єднання територіальних громад. Хто бажав, хто був найактивніший? Вони утворили ці Користали добровільні, скористалися цією можливістю. можливістю. Є перспективні плани, які десятки разів переписувались, доповнювалися створені районними радами за пропозиціями райдержадміністрації робочих груп обласними радами. Затверджені я вважаю, що ми підходимо до того рубежу, що Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент України вони мають централізацію поставити. На вкут свого зору як найважливішу реформу країни, і однозначно прийняти, якщо не на осінь, то можливо на початок наступного року рішення про проведення виборів в об'єднані територіальні громади відповідно до перспективних планів, створених на місцях по всій країні, ми втрачаємо час, і це не виправдано в даному випадку. Головним завданням будь-яких реформ є те, щоб наша країна стала багатшою. Заможнішою. І однозначно без передачі повноважень на місця, без передачі повноважень громадам, де найпростіше проконтролювати і корупційні чинники, і інші речі, без зламання тієї адміністративної недолугої машини, що пострадянська, яка існує в країні по сьогоднішній день. Ми не в змозі надати ні якісні державні послуги, ні запропонувати знову ж таки. Людям відповідь на це ключове питання, чому у нас бідна нація, і бідна країна на сьогоднішній день, пане Олександре, А у разі е, результативного сьогоднішнього дня по всім цим законопроектам, по про які ви згадали, на що всі ми сподіваємося, які проблеми залишатимуться у подальшій реалізації цієї реформи, і скільки часу власне ви відводите на її повну? Більшість цих законопроектів? Вони не є комплексними. Ці законопроекти є доповненнями до закону про добровільне об'єднання ну, тобто, громад. поміж ними, щоб вирішити так, ці проблеми, щоб які ви... проблеми. От наступний крок, однозначно, однозначно, наступний крок це приймати чітке рішення по проведенню виборів по перспективних планах, власне, по всій країні, по децентралізації, і по утворенню об'єднаних громад. Наступний крок, який буде проблемним, але надзвичайно цікавим, це крок створення об'єднаних районів. Про образ цих об'єднаних районів ми спостерігаємо зараз. Це створення медичних округів. І у певній мірі створення медичних округів може мати і певний негативний наслідок для децентралізації, адже ми бачимо те збурення, яке викликає створення медичних округів на сьогоднішній день на місцях. Я не є фахівцем медичної реформи. В принципі, я підтримую медичні округи, але однозначно, що їхнє введення. У мене є певні сумніви, що наразі на часі, адже ми не реформували первинну медичну допомогу, яка, власне, і буде надавати безпосередньо послуги населенню на місцях. Давайте реформуємо первинну медичну допомогу, первинку, яку, умовно називають медики, фахівці з управління. Давайте, щоб ці послуги надавалися чітко, якісно і зрозуміло, тоді перейдемо до наступного етапу реформи, тобто вторинної охорони здоров'я районних лікарень і формування чітких медичних округів. Я хотів би, щоб невдала можлива спроба створення медичних округів, вона не вплинула на негатив по децентралізації в даному випадку. Ну і ключове питання це необхідні змін до конституції, що ми маємо звичайно проблему. Пов'язування двох питань у конституції, ви знаєте, це про особливий статус Луганської і Донецької областей із реформою децентралізації. Воно надзвичайно ускладнює проведення подальшої реформи по децентралізації. Ну, тобто не було б цього Україні. питання так вже мабуть або було розмежувати б проголосовано. ці питання. Нам потрібно взяти політичну відповідальність на себе, чітко розмежувати ці питання, або ж відповідно. Працювати над змінами поняття район, яке записано в Конституції. Там не записано ні площа району, ні записано, ні кількість населення району. Тобто ми можемо реформувати райони, можемо розділити повноваження державних органів влади і органів місцевого самоврядування, що зроблено в більшості європейських країн, але не зроблено по сьогоднішній день в Україні. І лібералізувати закон про районні державні адміністрації з рахуванням європейського досвіду, чи це будуть на зразок ліберальних префектів у Франції. Ну, це вже питання законодавців, як зал сесійний вирішить. Але те, що нам потрібно реформувати країну, але не утримувати недолугі, на мій погляд, роздуті управлінські кадри районних державних адміністрацій, відповідні структурні місця, це однозначно. Слід чітко визначити. За державною владою, чи вона буде називатися префектурами, чи якось інакше, на місцях будуть відповідно соціальний захист, державні програми малозабезпечення, пенсійний фонд, і е, цей комплекс напрямків, е, військовий обов'язок, співпраця з правоохоронними органами, а місцеве самоврядування, освіта, медицина, первинний рівень, е, забезпечення там культурної життєдіяльності на своїх територіях. Я вважаю, що Пора віддати місцевому самоврядуванню все, що йому належить. Звичайно, болюче питання питання номер один це підготовка якісних кадрів. Закон про місцеве самоврядування, новий, який я маю надію, все-таки буде розглянутий. Він знімає обмеження по нарахуванню заробітної плати органам посадовим особам, органам місцевого самоврядування. Це дозволить прийти в органи місцевого самоврядування молодим, талановитим і обдарованим. Я дуже щиро в це хочу вірити і надіятись. Тому що ми маємо велику проблему з кадровим забезпеченням як державного управління, так і органів місцевого самоврядування. Жодна політична партія не працює над кадровим резервом, над кадровим забезпеченням. Знаєте, ми спочатку отримуємо владу, а тоді побачимо, що з нею робити. Буде, На жаль, оцей цей Ленінський принцип більшості політичних сил живе по сьогоднішній день. Нам потрібно змінювати країну, а без нових якісних кадрів, нових менеджерів це надзвичайно складно. Пане Олександр, я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаємо надзвичайно. Но продуктивного дня він є важливим знаковим. Тож будемо сподіватися на результати вже в кінці цього дня. Олександр Дехтярчук, народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка, був гостем нашого ефіру.